10 років позбавлення волі для винуватця смертельної ДТП Віктора Олефіра просить прокуратура Закарпатської області. Сьогодні у Перечинському районному суді відбулись дебати у справі колишнього голови Перечинської райдержадміністрації Віктора Олефіра. Прокурор попросив для обвинуваченого максимальне покарання – 10 років позбавлення волі. Натомість адвокат підсудного просив суддю врахувати час перебування під вартою Віктора Олефіра та скоротити термін до мінімального – 5 років за ґратами. За попередньою інформацією, після судових дебатів суд видалився до нарадчої кімнати для прийняття вироку вже в даній справі, який попередньо має бути проголошений 14 червня цього року. Нагадаємо, вночі 13 липня 2018 року Віктор Олефір на своєму автомобілі збив двох жінок. Одна з них померла в лікарні тієї ж ночі, інша – від сильних травм наступного дня. Експертиза засвідчила, за кермом чиновник був на підпитку.